кажуть, що то не добре глобальне потепління. А я ще знаєте, чому радую? Бо я перед цим що казав? Трошки буде глобальне потепління, то не треба до нашого жому шубу. Я так знав, то така фігня була, йшов на роботу, хлопець, собі сіли, а прийшов такий побитий, що маму м'як на нього позирати. А і хлопці нараз, що це? Ось сюди, вони попалити, щось таке. Вчора десь попав, 7 разів зайшов, там попився, десь зацепило, як кажуть, по-нашому, по-хлопськи. А він каже, лежіть, каже, що? Та що це стало? Розкажи нам, як? Каже, говорив вчора з жоною на ти. Каже, як? На ти, каже, з жоною можна говорити, та ж рішити. Так, каже, лізь ми спати, а вона мене притулила та каже, нас давно вже не було ласки з тобою. А я на неї падаю, кажу, то в тебе не було. Ну, то знав заповісти. То що то це легко з цього діла. Ну, хлопці, тут маємо. О, Боже! Ну що, не обіжають вас хлопці? Та ні, та такого Високо прийшли з відео. Ні, я можу вам дорізати мало шовдаря, пікати. Може комусь удрізати. Та даш, що саме мені достане, бо газдання лишнє не дасть. Знаєте що, пан Василю, ви там робите, там ігде так, обрізайте мало сортали кровина. Ну, то я так йду до вас, так може мати. Ми вас присилуємо, сядьте мало, там маєте Ось, часу. до нас. Та розкажіть таку науку, може, Може, знаєте, є. вашу фільму якусь файну. Дай вас одно засвідаю, пане Василю, кить ваш. У тій свині, що різати, усі абсолютно твій. Наук тема. Позади одного шолдера каже, я буду Юрист. Я вижу вам весело тут анекдот травити. Ну та що робити, коли тільки загостите вже скоро місяць, треба десь і кінчати то тоді. Ми не розуміємо, на що намікає пан Василь. Треба убити весело, а треба поза фіглі говорити. Так треба раз фіглю може розказати. Ну розкажіть тут. Я тут і на мінгочка налє, тут пой вам це золота інгочка. Боже, морнич не кличемо, ну дівки там найладять іще так, даш свого стилу, ще може щось прийде, я там. Ну, добрий. Хорошо. Що? Або розказуйте. Ну, то я вижу, добре всі тут такі, слава Богу, мужики. У возрасті, як кажуть, вже такі не молоді. Ну, то буває, що споминаться, ні? Людина також, як то пройшло життя. Так се зустріли француз, американець і грузин. Та почалися хвалити. Тот каже, видиш, говорить, сколько на дереве листья, столько у меня было женщин. Француз слухав, каже, видиш, сколько звезд на небе, столько у меня было женщин. А грузин слухав, Манка, знаєш, 7 мішков. Це порядок. Ну, то за таку фіглю може 10 грамів. А я вам... Христос рождається. Пане Василю, будьте здорові, бо будьте бервали все тут і світі. Файні шовдарі. Або шовдарі наростали на них добрі, без солонину. Солонину одільно. Нам беріть хлопці. Або добрі, коли се між шовдаря попада і солонина, і просечка така. Так. Якої-то файної. Василю, а цікавите ще ті часи, коли папороть опалили свині. Ну. Було не з лампами. Ну, коли то було? Ну, так сіно люди давали худобі, то жалко було. А папороть у лісі достатньо. Видиш, Микуло, це все произведення цього пана, навірно. А що ж ти туди набивали? У мене дуже много произведень на мангалі, кілька всього роблю. Та ви взагалі професіонал назовете. Перепила, риба всяка. А то малий, я Моя жона слухайте. після сяток усе перебила. А на мене то малої. Так, їсти нам ніщо до поблизу. Ні, бо добре знаємо, що ліпшого гентиша в Мукачеві не є, а то, що робиться на мангалі, то найкожний, хто хоче, прийде сюди попробувати, бо много говорити, то треба все пробувати, що говорити. Все правду кажете, люди, мабуть, Між вчили. тими мангальщиками така є. Конкуренція. Конкуренція то буде. Коли один другого хоче обідати, то вже нікуди. Коротше, хто хоче доброго поїсти, треба йти в Сімбо. Це коли хтось когось хоче увидіти із цих, що мангальщики, то каже, вже не кажуть, нікуди нікого не заганяли, то що не до фрасової крики, каже, я твій гриль мангал. Так, добре варіант. Хлопці, ми ще будемо раз
гриль мангалите там у мисливському залі, тут є у Цибора, тут є такий зал, там де черупо дадуть, коли кабана десь утовчуть, все там дадуть. А де до тих кабанів там де? А у лісі. Вони вже не теж, вже завудкові тут і кабанок. Вони вже Хочеться звідати, пане Василю, а ви приладжуєте свині, в смислі уладжуєте їх чи годуєте самі? Ні, мене годують. Не годуєте. До того ви... самі їдять. Лише що того одніше. Ну, правда. Годував. Я чому зазвідав, бо Євген Цимбур так дуже любить солонину. Не треба йому ні шолдер, ні пікницю, але за солонину хворий, просто хворий. І йшов, їхав до родичів у Словакію, та на границі його сперли таможня. Тож маєте якісь наркотики, то каже, дадим сало, так і має бути. Солонину, каже. Я. Він каже, так, нормально, дуже люблю солонину, але мав той 8-метровий рулон. Кулько, 8-метровий. Каже, може шити як? Ні, клеєний, ні. Розвернули і так, глядали. Справді, 8 метрів. Каже, слухай, чоловіче, та як? А, він каже, просто дуже люблю солонину, розумієте, то коли порося ще було малоє, дрібноє, каже, я йому задні лапи замурував, каже, а вони усе дали. Та затрайся тут друга.